Виборів ще немає, про них навіть ніхто не думає в Україні, а кандидати вже є. Такі собі чергові фантазії, політичний камінг-аут побачили ми від терориста, від ватажка незаконного ПВК Вагнер Євгена Пригожина. Каже, буде конкурувати із Зеленським і Порошенком на виборах президента України. Як вам така кандидатура і якщо без жартів, для чого робляться такі заяви? Що там уже з ними взагалі коїться? Ну, я можу порадити пану Пригожину прийти в нашу виборчу комісію, яка знаходиться на Володимирській, 13, запитати пана Малюка, голову комісії виборчої. Він все оформить як слід, і зареєструє, і зробить як треба. Так, якщо говорити про... Серйозно, про що йдеться? Ну, це намагання, взагалі, це гра на внутрішню публіку, в першу чергу, це намагання зіграти в політику, тому що, ну, якщо він може балотуватися десь президентом, то зрозуміло, де він ще може балотуватися в президенти. Але він же прямо не може так сказати, що я готовий балотуватися в президенти при живому Путіні. Тому він починає заходити здалеку, як в тому анекдоті, і йдеться про, звичайно, що він бачить себе в політиці, в принципі, ця ніша в Росії зараз порожня через смерть Жириновського. А він якраз очолював цю нішу найбільш відбитих фашистського електорату. І тому пан Пригожин, в принципі, намагається зіграти на цьому полі і показати, що він гідний кандидат. От, до речі, наші глядачі вже ставлять нам питання, і глядачка Оксана Новікова питає, які політичні амбіції у Пригожина, а які політичні перспективи, додам я від себе, пане Тарасе, в нього, бо, ну, різні теж і раніше ходили чутки про те, що він і партію якусь там хоче створювати. До речі, до цієї заяви він заявив, що хоче потім з ПВК «Вагнер» створити теж таке якесь політичне угрупування. На що він цілиться і чи давно він цього хоче, і чи давно підозрює про це Путін? Ну, дивіться, ну, Пригожин може бути політиком, взяти якусь там нішу партійну, це за умов, якщо його не приб'ють раніше. Тому що гра, в яку він грає, вона така достатньо ризикована в російських реаліях, тому що ворогів у нього могутніх досить багато. В першу чергу це офіційна влада, так? Йдеться про Міністерство оборони, йдеться про невідомо в якому стані там знаходиться вони ГУР. Ну, ГРУ мається на увазі, головне розвідувальне управління, тому що ЧВК Вагнера часто нас забувають, це більше не ФСБ, а головне розвідувальне управління Російської Федерації. Воно і одразу ж так формувалося, як таке ЧВК під їхнім дахом. Тобто не зрозуміло, в яких стосунках знаходиться з ФСБ, і пан Пригожин своїми вояжами по зонах заліз вже ще на в зону інтересів ще двох впливових відомств. Це Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації, і є така ще впливова структура, ФСІН називається, тобто федеральне відомство, яке займається колоніями. Вони мали великий зиск, в тому числі з колоній, і звичайно, що при такій кількості впливових ворогів, ну, довго не живуть в Російській Федерації. Поки що він тримається за рахунок Путіна, який грає власну гру, давно вже відомо. Пригожин у нього виконує функціонал такого стимулюючого радикала, який тисне на армію, тисне на всі інші офіційні органи влади. Друга функція Пригожина – це традиційна розводка, кегебістська розводка для Заходу, яка полягає в наступному, що дивіться, хто може прийти до влади, чи хочете ви мене прибирати. Тобто, може бути ще гірше, умовно кажучи, те, що він показує для Заходу. Тому, повертаючись до суті питання, якщо він доживе,
ще раз підкреслюю, доживе, тому що рано чи пізно терпіння може закінчитись. А у тих же військових, ФСБшників та інших, тим більше, що він все ж таки часто густо перебуває такі на лінії фронту, там далеко чи недалеко, але це, знаєте, така... така зона, де різне може трапитись, так, або там автомобіль може перевернутися, якийсь хтось може з РПГ пальнути. Ну, багато чого може відбуватися, тому якщо він доживе, все ж таки, або вибудує так стосунки, то на наступних виборах в Російську Федерацію це однозначно ніша оцих фашистів, відвертих фашистів Російської Федерації, яка може зайти в парламент. Який відсоток набере? Ну, це залежить від того, який відсоток йому дадуть. Набрати Кремль, в першу чергу, тому що навіть після смерті Путіна, ну, я не вірю, що в Росії щось поміняється з точки зору контрольованих виборів, але свою нішу він, звичайно, може вберегти. І, ну, якщо говорити про політику, і плюс його ж функціонал буде полягати в тому, щоб надавати послуги і щодо чесного відйому активів, які є у багатьох олігархів, і одночасно він буде продавати захист від чесного відйому активів, тому що зміна влади в Російській Федерації завжди тягне за собою перерозподіл величезних багатств та активів. А як ви думаєте, пане Тарасе, за яких умов оце «якщо доживе» може перетворитися з «якщо» уже в «не»? Бо багато чого він говорить і публічно, і чимало звинувачень закидає. Ну та, і ви праві, сьогоднішнє це звернення, так би мовити, своє камінг-аут він записував на фоні вибухів, тому оцей дружній чи недружній вогонь, в принципі, може десь його досягнути. Як ви думаєте, що може стати таким каталізатором, коли терпець увірветься в когось, кому він зараз заважає? Там на Росії? Ну, він не так, як я вам сказав, як мінімум він заліз на поле діяльності як мінімум 4 дуже впливових відомств. І я думаю, що руки чухаються вже зараз. Ну, тут однозначно, чим раніше помре Путін, тим більше шансів у Пригожина вижити, тим більше шансів зіграти в якусь власну гру. Чим довше Путін залишиться при владі, тим менше шансів у нього просто залишитись фізично живим, тому що рано чи пізно впливові відомства можуть наполягти на тому, щоб Пригожин просто зник. Ну, в принципі, Міністерство оборони, за різними чутками, Міністерство оборони Російської Федерації, в принципі, вже почало формувати власні приватні компанії. Умовно кажучи, ну, Пригожин стає все менше і менш потрібним. Раніше зауважували і експерти, і керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Боданов, що оці всі суперечності і протистояння між Пригожиним і Шойгу та Герасимовим, між Пригожиним і Путіним грають, по суті, на руку Україні, що поки вони сваряться, в них і на війні ще гірше все йде, хоча здавалось би, що гірше, ніж у них, уже нема куди, але, ну, бачимо, що завжди є. Як ви думаєте, ну, якщо в них є, в принципі, такі сценарії, як його списати, чи грається нам на руку, чи, в принципі, ці внутрішні їхні розбірки не сильно відзеркалюються на ситуації на фронті? Ну, будь-яке розхитування ситуації в Російській Федерації нам на руку, так, незважаючи, який він функціонал виконує Пригожин. Тому що, що головне зробив Пригожин, він показав, що офіційні органи влади втратили монополію на насильство. А це Путін не допускав всі 20 років. У нього монополія на насильство мала тільки держава, або ФСБ, або Росгвардія, або армія, припустимо, і або МВС в тому числі. І тому, звичайно, що будь-які сумнів стосовно того, що держава має втратила монополію і наявність таких сірих зон, які створює Вагнер,
воно розхитує все ж таки російську владну вертикаль, бо створює дуже поганий прецедент, особливо коли він робить публічні страти і нічого за це йому немає. Коли він через голову того ж Фсіну приїжджає в зони і забирає цих зеків, це теж розхитування правил, які існували 20 років. Тобто це гарний поживний такий бульйон для майбутньої смути в Російській Федерації. Прекрасно. Пане Тарасе, я люблю, коли в них смута просто. А як ви думаєте, а російське, ну, назвімо так, представники суспільства, чи то суспільство, не знаю, як їх назвати, можливо, там є ще свідомі оті частини, яка несе хоча б квіти там до пам'ятників Лесі Українки, але вони взагалі стежать за цією ситуацією, чи їм, в принципі, байдуже на те, як може змінюватися їхня влада, чи є в них запит на якусь зміну, бодай, і цієї сили, чи вони не так стежать, навіть як ми, за заявами їхніх от пригожинів і таких товаришів? Ну, теоретично стежить, але ви повинні розуміти, що російське суспільство, російський народ, якщо говорити про етнічних росіян, вони дуже атомізовані. Тобто вони не спроможні створювати і горизонтальні структури, об'єднуватись, тому що всі 20 років Путін вибивав це якісь паростки, бажання або брати участь в політиці, або слідкувати в політиці, або слідкувати, але не лізти туди. Тобто те, що там несуть квіти, ну це поодинокі випадки. Ну, вибачте, на 140 мільйонну країну, ну це навіть не в рамках похибки можна вважати. Вони абсолютно аморфні, вони будуть багато говорити, але реально нічого робити не будуть. Ось, і тому я взагалі не вірю там в зміни, тому що рівень оцей пропаганди, яку зараз робить Росія вже у себе на рівні вже Північної Кореї, ну вона буде перебувати будь-які, як у нас прийнято говорити, там здоровий глузд. Тобто це бажання глибинного народу, які посилюються. Путін же ж, він же чудово знає росіян, він же випустив тих демонів, які сиділи в росіянах, він повністю виконує порядок денний, який хоче глибинний російський народ. Тому тут вони все рівно будуть переважати, вони більш пасіонарні, вони там готові йти там вбивати принаймні за свої переконання. А та частина, я не бачу, що вони спроможні зробити. Вони тільки можуть втікати куди. І дивіться, ну от втекли вони до Європи, так? Ну, начебто якісь свідомі росіяни, як нам здається. І ну тут питання, ну і що? А де протести проти війни, наприклад? Тому що в глибині душі вони не бажають, вони не бажають поразки власної армії. А вони в глибині душі є такими ж імперцями, як би вони це не приховували, як би вони не розповідали, що вони є хорошими, те, що вони жалкують, що відбувається. Імперська ідея там сидить і в ліберальній цій спільноті. Тому воно нікуди не поділося і не подінеться навряд чи.